Луч сонця золотого. Адже справжня дружба здатна творити справжні дива. Друг завжди врятує пісню друга. І ніщо і ніхто не зможе завадити українцю співати душею. Зустрічайте, Анна Фурман у ролі принцеси. Ян, вы были по-настоящему ярким лучом в нашем проекте. Давайте проводим Яна оплесками. Настав час и ему повернутися до рідних и близьких, что находятся у цій залі.